праворуч ми бачимо, там трішки далі бачимо стовби, високовольтна лінія, вишка, то вже Російська Федерація, то вже терорист. Оце звідти постійно летить. У прикордонній громаді на Сумщині з початку повномасштабного вторгнення поліцейський офіцер виконує безліч додаткових функцій. Возить ліки, продукти, медиків або навпаки людей до лікарні. Особливо уважно наглядає за багатодітними сім'ями та самотніми людьми. Зараз їдемо в сусіднє село до пані Оксани. Пані Оксана у нас одинока мама, має на вихованні малолітню дитину, малолітнього сина. Село знаходиться в зоні бойових дій. В Оксани на руках дворічний Мирослав. Є ще двоє синів – 10 та 15 років. Є продукти, є город садимо, консервуємо, запасаємося на зиму консервацією. Тому що і компоти є, салати є, варенячко є з дитинці. Давали гуманітарку, мука є, дріжджів купили, хліба спекли. Вон печеннячко є дитинці. Відвідують селищна рада, поліцейські. Жінка скаржиться правоохоронцям, що старенька хата не витримує постійних обстрілів. Протікає потолок. Ну це ж видать десь осколком, отам якраз на ізгибі. Відпадала шпаклівка, з'явилися тріщини по вуглах. І дуже сильно сипеться в погребі. Начебто й розуміє, що дітям тут небезпечно, але відмовляється евакуюватись. Мені подобається тут жити. Я виїжджати не хочу нікуди. Я вже тут, як сказати, місце собі нагріла. В Юлії дітей четверо – від 6 до 14 років. Усі налякані та знудьговані. Я далеко не хожу, мені страшно. Ми почули взрив, ми зразу побігли той погріб. Ну, одні старенькі, оце ні з ким не погулять, може, то до бабушки тільки сходить, там з нею побуду, поночую. А так, в принципі, вдома, в чотирьох стінах і все. Ця родина фактично на валізах. Ну, як не через день, так кожен день вони обстрілюють. Так що, ну, важко. Ми вирішили уїхати із-за того, що нам треба, потрібна дітям школа, небезпека дітям. Не може, тому що то тривога. То бахкають все. Скільки там горох іде? Вчора теж вийшли город капати, думаємо, ну, будемо виїжджати, думаю, хоч би ну, на їжу собі ж накап. Вийшли, вони почали вже гепати. Раніше в Кіндратівці мешкало до 500 людей. Залишилось в половину менше. Кожного разу, коли здійснюється обстріл, чи то мінометний, чи то артилерійських, родина дві наступного дня виїздять. Молодь виїхала. Виїхали молоді батьки з дітьми, повиїздили. Ну, я вважаю, що це правильно. Чекати, коли на голову прилетить, чи під ноги впаде. Ну, залишилося 45-50 плюс, люди похилого віку. От. І ті, кому реально нікуди їхати, ну, ті, які у кого господарство, у кого тут робота залишилася. Зовсім скрутно стало після того, як росіяни зруйнували єдину асфальтовану дорогу до села. Тепер добратися можна тільки в об'їзд. Дорогу нам ж перебили, ви ж знаєте самі, що дороги немає. А все одно люди виживають, їздять дорогою, дорогою. Продукти привозяться, хліб привозять. То автобуси не ходять до нас. Люди добираються своїм автотранспортом. Сільської ради допомагаємо, підвозимо до Хотініла. Дорога – це логістика. Всі ми розуміємо. Ні автобус, ні пожарка, ні скора, ні людям кудись виїхати. Втім, навіть це не стало поштовхом для евакуації. Люди в основному похилого віку, дуже важко їх переубіждати, тому що треба виїжджати звідси. На сьогоднішній день вивезли вже 150, виїхало 157 людей, із них 50 дітей. Фактично дітей вже процентів 95 вивезено. А літні люди навіть не ховаються, розповідає соцпрацівниця. Хоч стріляють, хоч не стріляють. Вони кажуть, ми не боїмося. І нікуди вони не ховаються. Бабусі, основно. А куди ховаються? Все одно погреб заховаються, в погребі не гарантія, що не провали. Огороди копати треба. Вони стріляють, ми на огородах. Ми копаємо. Пані Ганну навідує донька і щоразу пропонує забрати до себе, але старенька вперто відмовляється. А куди я поїду, як я без нога? Нога мене пою. Не хочу. Уже, ото питаю діти, скільки вам років, кажу, 17. 86 років. Куди їхати? Хто коло мене вхожуватиме? Віктор показує вирву посеред свого города. Отут у нас огірки було, якраз.
наїлися. І поліцейський офіцер має оцінити небезпеку. Ось дивіться, це залишок мінометного снаряду, аби люди живі були. А от коли воно там хвостовик торчить, або така дірочка невеличка в землю війшла, от то тоді вже, то кажуть, біда. Тоді вже велика ймовірність того, що снаряд не розірвався. Втім, родину Віктора навіть вибух за кілька метрів від будинку не зірвав з місця. Стараємося потихеньку, щоб на місці бути. Жалко оце все бросати. Колись село процвітало. Працював нещодавно відремонтований фельдшерсько-акушерський пункт. Ну, бачимо тепер, що лікарні немає. Був приліт і в школу, і в житлові будинки. Повністю зруйновані, напівзруйновані, а пошкоджені – це взагалі не знаю. Мабуть, цілий зошит можна списати поадресно. На сам кінець правоохоронці завозять допомогу двом жінкам. Як ви тут? Нічого, слава Богу, тільки ноги не носять, спасибо. Пані Уляна приїхала з Луганщини на гостини до сестри 23 лютого. І так і залишилась без зв'язку з рідними. За день до війни тільки приїхали, діти успіли в'їхати. Нічого не знаю, зв'язку немає, не знаю, як вони там і що вони там. Тварюки, я їх прокляла, дітки мої прокляла, пробачте мене, ну я їх прокляла. Вони ж на нас напали, не ми ж на них фашисти прокляті. І фашисти і то такого не робили. В одній руці палка, в іншій сапка. Пані Надія порається на городі і пропонує врожай захисникам. Ворог – це наш ворог, він поколіннями в нас. На сьогоднішній день нам дуже важко. Дуже важко, дуже тяжко. Кожний день обстрілюють нас, кожний день вибухи. Ну, завдячуємо нашому ЗСУ. Ну, все рівно ми боремося на своєму фронті. Ми виручуємо городину, щоб, може, допомогти вам. Кажіть усім, кому треба картошка. Хай приїжджають, ми будемо давати безкоштовно. Жінка невгамовного оптимізму і ладна ділитися всім. Завдяки нашому оптимізму. І ми стараємося щосили виживати, щоб не дуже лякатися, і ще й заспокоюємо других, які дуже трепотяться отак от. А я завжди від себе особисто кажу, що все буде добре, ми переможемо. Юлія Зайцева, Олександр Фечун, Сумська область, Інтер, подробиці, марафон «Єдині новини».